Вітаю вас, це інформаційний вечір. У студії працює Вікторія Сотник. Будемо говорити сьогодні про дитячі хвороби влітку. Легше чи складніше? Спитаємо ми це у нашої гості. Це Марта Секунда, завідувач 3-го педіатричного відділення Львівської міської державної клінічної лікарні. Вітаю вас, пані Марта. Дякую. То хворіють діти більше влітку чи менше? Як на практиці? На практиці діти влітку хворіють, на щастя, менше. Це пов'язано з багатьма факторами, тому що влітку діти менше відвідують організовані колективи, тобто, як правило, є домашні оздоровлення, не відвідують дитячі садочки, школи також закриті, і тому діти, на щастя, менше хворіють влітку такими захворюваннями, якими хворіють під час навчального року. Вірусні захворювання ви маєте? Так, але інші захворювання влітку також бувають у дітей, в тому числі дитячі інфекційні захворювання, от всі пам'ятають недавню епідемію кору серед дітей та підлітків. Ось. І інші захворювання влітку також можуть передбачати, діти можуть хворіти на ці захворювання влітку. Ми знаємо, що дуже велика кількість зараз випадків, коли не щеплені діти хворіють власне влітку на такі захворювання, як правець. Так. Як відбувається інфікування? Давайте розкажемо батькам. Можливо, хтось не знає, і для них буде це цінна інформація. Правець – це є дуже складне, дуже тяжке захворювання дитинства. Зрештою, і в дорослих також правець зустрічається. Єдиним захистом від правцю – це є щеплення. І правець – захворювання, яке може виникати у кожної дитини і у дорослого, якщо є інфікування, особливо землею, якимись речами, які є заражені на збудника правцю. Ось, і тому щеплення від правцю робляться з раннього віку всім дітям. І от зараз починається кампанія, знову щеплення робляться дорослим всім, які не були щеплені або в яких щеплення не проводилися протягом 10 років. Тому що захворювання, яке проявляється в пізніший інкубаційний період, є досить великий і може проявлятися відразу дуже тяжкими ускладненнями з боку центральної нервової системи, які супроводжуються судомами, втратою свідомості, і дуже часто розпізнати це захворювання є трудно. Останні захворювання, які були у Львівській області, вони, власне, були дуже важкі. На щастя, діти всі вийшли з цього захворювання, але були великі такі потуги медиків, щоб дітей стабілізувати. Врятувати. Літо – це пора, коли дуже багато є фруктів і ягід, і дуже часто діти мають алергічні реакції. На вашу думку, це пов'язано з чим? З тим, що, в принципі, зараз діти дуже більше схильні до алергічних реакцій, чи тому, що все-таки така якість підсипані ці овочі, ягоди? Ви знаєте, алергічні реакції, алергія була завжди. Більше чи менше виражена. І проявів алергії є дуже багато. Одним з проявів алергії – це і харчова алергія, власне, на якісь продукти, певні продукти. І ця алергія проявляється у дітей дуже часто в ранньому віці. Батьки вже про це знають. Ось, і особливо, коли декілька дітей є в сім'ї, батьки вже знають, що, допустимо, в цій сім'ї є якась алергічна реакція може бути. Це не є якась тяжка, складна алергічна хвороба на ті чи інші продукти. Як діяти в такому випадку, коли, от, наприклад, батьки передбачають, що це кишкова реакція, кишково-шлункового тракту, це, власне, внаслідок алергічної якоїсь реакції. Як розрізнити ці моменти і як діяти правильно? Ви знаєте, в реакція шлунково-кишкова, алергічна реакція, це так побутує в побуті. Тобто в медицині це є синдром алергічний, шкірний, допустимо, або з боку дихальної системи якісь прояви, є духи, задишки, там, допустимо, бронхоспазму. Ось може бути алергічний риніт, тобто можуть бути нежить, проявами алергії може бути нежить, може бути часте чихання дитини, наприклад, на пил якийсь, або от зараз буває прояви сонячної алергії, тобто на сонце батьки вже знають, у дитини починаються якісь висипання, свербі шкіри там і так далі. Як діяти, до речі, в таких випадках, коли на сонце? Значить, якщо батьки все-таки помітили, що дитина на сонці сильно червоніє, починається
свербі шкіри, починаються якісь такі неприємні відчуття. Значить, батьки повинні знати, що дитина не повинна перебувати на відкритому сонці після 11-ї години, навіть не після 12-ї, в зв'язку з тим, що навіть в наших широтах зараз досить така, досить спекотна погода. Ось, тобто не перебувати на відкритому сонці. Перше. Друге, мусить бути обов'язково захист, головний убор, тобто щось на голову одягати, мусить бути захисні якісь окуляри або одяг такий відповідно легкий у дитини. Дитина повинна досить пити. Дуже важливий є достатньо високопиттєвий режим у дітей, які мають прояви алергії і взагалі в такі спекотні дні. Діти, якщо дитина відмовляється від їжі, можна не наполягати, щоб дитина особливо їла, але дитина повинна досить пити. Ось, зараз є багато різних кремів сонцезахисних і все решта. Часом буває алергія на ці креми. Тому також мама, кожна мама повинна випробувати на якихось відкритих ділянках невеличку кількість цього крему, чи допомагає він дитині як захист від сонця, чи ні. Але основне – це не перебувати на відкритому сонці після 11-ї години, ну і потім вже 4-5 година, тоді діти можуть бути трошечки на сонці, така от помірна сонячна інсоляція. Якщо вже сталася така ситуація, що є висипання, є реакція алергічна, як діяти, як зменшити ці симптоми? Ну, в першу чергу дитину забрати з сонця. Значить, найкраще це обмити ці ділянки просто прохолодною водою. Так, компреси бажано ніякі не робити. Можуть бути, змащувати шкіру звичайним кремом, можуть бути різноманітні протиалергічні зараз креми, але також ними зловживати не можна, бо дуже багато кремів містить гормональні середники, до яких є привикання. Але якщо один раз десь помастити уражену ділянку кремом, який містить навіть гормональний препарат, нічого страшного не буде. Багато є протиалергічних ліків, які можуть використовуватися і у дітей раннього віку, і більш старшого віку. Тобто протиалергічні ліки, напевно, в своїй аптечці батьки, які мають дітей, мусять мати. І читати чітко інструкцію, які підходять ліки в краплях дітям до 3 років і дітям більш старшого віку. Тому що вони всі є диференційовані. Нерідкість влітку, коли укуси комах, вони теж дають таку потужну алергічну реакцію. Як діяти в такому випадку, коли не можеш, ну, бачиш, що дійсно щось відбувається дивне після того, як вкусила комаха, і не завжди знаєш, яка? Як діяти так, в таких власне. Випадках? Також в таких випадках місце укусу, якщо невідомо, що це і коли вкусило, якщо немає дуже сильного почервоніння, свербіжу, і якщо місце укусу швидко не з'являється сильний набряк, не турбує особливо дитину, це можна в домашніх умовах також промити звичайною водою, звичайним милом. Також не потрібно якісь брати господарське мило чи чорне мило. Дуже часто батьки стараються таким ніби дуже простими миючими засобами, власне, обробляти ділянки у дітей. Промити водою можна спиртовим розчином, власне, таким розведеним, легким спиртовим розчином протерти ділянку цю ураження. Можна також накласти, власне, мазь якусь протиалергічну, яка є вдома, може бути з гормональним якимось інгредієнтом. Якщо все-таки ділянка свербіння є така, ураження є більш велика ділянка, воно свербить, воно збільшується в розмірах, бажано звернутися до спеціаліста, тобто в приймальне відділення любого стаціонару дитячого або поліклініки, якщо це є в такі робочі дні, в процедурний кабінет чи в будь-який кабінет огляду чергового лікаря для того, щоб спеціаліст оглянув і вирішив подальшу тактику. Якщо вкусив кліщ, чи варто самому витягати цього кліща? Ви знаєте, зараз в інтернеті дуже багато є моментів, як кліща можна витягати, як з ним поводити себе. Ну, я, напевно, би не рекомендувала це робити, особливо у дітей. Чим це небезпечно? Тому що кліщ може залишитися під шкірою, а витягається тільки оці його лапки, вусики, і кліщ тоді собі під шкірою дуже гарно виділяє всі свої ті секрети, і небезпека є захворіти хворобою Лайма, тому краще звернутися також до спеціаліста, до хірурга, який вміє і витягнути цього кліща, обробити відповідно рану. Ну і тоді лікар вирішує, чи треба давати антибактеріальну терапію, чи можна обійтися без антибіотика. Чи завжди потрібно цього кліща здавати потім на аналіз?
Судячи з даних, які в обстеженні, які провели у пацієнтів, яких був видалений кліщ, і кліщ був зданий на аналіз, невеликий відсоток все-таки цього бореліозу, який викликається кліщами. Тобто багато кліщів, на щастя, не є заражені цією борелією, і вони не викликають ці кліщові енцефаліти. Так, це є наше щастя. Але треба завжди передбачати, що може бути цей кліщ переносником. Які симптоми, власне, цих захворювань? Як можна визначити, що дійсно ти почуваєш себе погано, і це вже може бути симптоми, від кліща? Симптоми, власне, захворювань на бореліоз є такі, що перші прояви – це як звичайне вірусне захворювання. Це є висока гарячка, це є нежить, це є якісь такі погане самопочуття, недомагання. Ось, і якщо є висока гарячка 5 і більше днів, і ми не знаємо причини цієї гарячки, і пацієнт звертається в стаціонар, ось, то першим ділом питаються, чи не було укусів кліща десь в анамнезі, тиждень, два тижні, бо інкубаційний період трошки довший є. Наскільки і ці тоді хвороби є небезпечними і наскільки вони піддаються лікуванню? На щастя, зараз потужні є антибактеріальні середники, інші методи лікування. Хвороби ці всі лікуються, виліковуються, але небезпечні оці, власне, всі хвороби, особливо після укусів кліщів, це і кліщові енцефаліти, які лікуються. Як правило, смертельні випадки бувають рідко, але це є інвалідизація. Варто бути дуже уважними. Дуже уважні, так. І тому проводиться обробка от парків. От у Львові недавно була обробка всіх парків проти кліщів. І це дуже добре ініціативи місцевої влади, так, бо це потужна профілактика. Ви вже згадували про аптечку батьків. Зараз дуже багато їдуть людей на море з дітьми. Як підготуватися до подорожі на море? Що варто покласти в свою аптечку для того, щоб не уникнути сюрпризів неприємних, наприклад, за кордоном в чужій країні, де ти не знаєш назв, не маєш рецептів. Що, можливо, якийсь перелік ви би сказали нашим глядачам, щоб вони собі придбали в аптечку? Так, всі, хто їдуть відпочивати не тільки за кордон, але і в Україні відпочиває з дітьми, повинні мати свою власну аптечку, яка їм необхідна, ну, при першій потребі. Тому що буває навіть так, що їдуть відпочивати тут в Україні, кудись в гори, їдуть на море, на якісь дикі пляжі, і тому із дітьми разом, бо діти це люблять, туризм потужно в нас так розвинутий, і навіть їдуть з маленькими дітьми, з дітьми грудного віку. То що має бути в аптечці? В аптечці мусить бути обов'язково у батьків якісь дезінфікуючі розчини, в першу чергу. Це можуть бути безспиртові дезінфікуючі розчини, можуть бути спиртові з невеликим вмістом спирту. Це має бути перев'язка обов'язково, бинт, вата, зараз є одноразові такі навіть такі стіки, які не багато займають місця, але вони вже є дезінфікуючим розчином оброблені. Мусить бути обов'язково жаропонижаючий. Відповідно, в якого віку є у батьків діти, жаропонижаючі або в суспензії в розчинах, або таблетовані. В свічках не рекомендується, тому що, ну, хіба це якісь, є якісь морозильні там камери, або якісь невеличкі морозильнички, які беруть з собою, тому що свічки на такій погоді топляться, і вони потім є неефективні. Мусить бути в розчині, можуть бути таблетовані. Деякі країни за кордоном не дозволяють ввозити анальгіновмісні, знижуючі, жарознижуючі препарати, і препарати, які містять ефедрин там і інші речі. Ось. Але звичайні наші парацетамоли, ефералгани можуть бути в кожній аптеці для дорослих, для більш старших дітей, після 12 років, може бути і мефеномінова кислота, аспірин ми в педіатрії практично не використовуємо. Тому є інші жаропонижаючі. Обов'язково мусять бути в аптечці. Мусять бути обов'язково якісь препарати протиалергічні. Знову ж таки, ми вертаємося до алергії, тому що також можуть бути прояви і сонячної алергії, і алергії харчової, і алергії медикаментозної, якщо приймаються якісь планово ліки, особливо нові. Протиалергічні препарати є для дітей раннього віку в краплях, для дорослих є в таблетках, більш старших дітей після 12 років, і мусять бути також в аптеці. Мусять бути сорбенти обов'язково.
обов'язково. От ви згадали про сорбенти. Літо – це якраз такий час, коли дуже часто отруєння харчові трапляються. Як діяти в таких випадках? Якщо ти в чужій країні і не хочеш звертатися, або не маєш змоги звернутися до лікаря? Ну так, ну в чужих країнах в основному є страхівки, де можна ніби звертатися до медиків, правда. Лікарі дуже вартісні за кордоном. Ось, і якщо звертаєшся до них, то треба мати певну суму, яку, напевно, готівкою треба платити, або так, використовувати то, страхівку. То як діяти? Треба мати сорбенти обов'язково, які собі можна придбати і брати з собою в дорогу, або, зрештою, там в аптеках вони всі продаються всюди без рецептів, навіть в супермаркетах. Продаються дуже часто сорбенти і жаропонижаючі за кордоном. Але сорбенти, які можна придбати в Україні, дуже ефективні і дуже непогані. У дітей ми практично не використовуємо чорне вугілля, бо дуже часто, власне, беруть вугілля для цілої сім'ї. Для чорне вугілля, тобто активоване вугілля, як правильно в медичною термінологією, у дітей використовується рідко, тому що активоване вугілля забирає на себе дуже багато різних мікроелементів, а у дітей, як правило, буває брак мікроелементів, або вони не засвоюються добре в шлунково-кишковому тракті. Що тому краще? Рекомендується атоксил, рекомендується сорбекс, рекомендується смекта як сорбент. Тобто є дуже велике біле вугілля, є великий перелік сорбентів, які треба взяти з собою. Якщо є шлунково-кишкові захворювання, якісь десь за кордоном, то в першу чергу треба дитину посадити на дієту. І знову ж таки, першим ділом високопиттєвий режим. Є такий препарат Регідрон, який є в пакетиках, який можна собі придбати також в Україні, взяти з собою в дорогу. Він розводиться звичайною кипяченою водою або водою бутильованою. І також можна цей препарат використовувати для дезінтоксикації, для поповнення водного балансу і балансу мікроелементів. От ви маєте 40 років майже лікарського стажу. Чи можете зробити такий аналіз? Зараз сучасні діти більше хворіють чи на такому ж рівні? Змінились, можливо, якісь захворювання? Ну, бачите, це цікаве питання. Ви знаєте, захворювання у дітей завжди були. І діти завжди хворіли. Однакові були? Була сезонність все-таки дуже виражена. Більше хворіли в осінньо-зимовий період часу, менше в літній період, тому що дітей колись більше відвозили на села, де були бабусі, дідусі, де діти бігали босі по полю, по траві, не боялися, що вони можуть наколотися на якісь там гострі предмети. Ось вони їли, звичайно, просту їжу, яку готувала там бабуся, бо мала таку можливість. А тепер, ось, а тепер стараються все-таки дітям все найкраще. А часом це все найкраще не є найкраще, тому що містить дуже багато різноманітних додатків. Ось, особливо солодощі, яких зараз дуже багато, дуже великий перелік і в різної вартості. А діти солодощі люблять, і вони повинні їсти кусочок шоколаду, якийсь цукорок, але це повинно бути якісне. Ці всі речі повинні бути якісні. І не завжди є якісні ті солодощі, які привозяться за кордону, на жаль. Вони гарно виглядають, вони мають гарний смак, але вони часом не є дуже якісні. Тому завжди треба складник читати, дивитися, що входить в ті цукорки чи в той шоколад, і чи дитині це підійде, чи ні. Ось, і якщо є алергічні прояви, на жаль, то солодощі виключаються практично так, всі. Хто ж здоровіший, діти чи батьки? Батьки наразі так ще здорові. Здоровіші. Це покоління ще є здорове. І вони стараються мати здорових дітей. І тому стараються, як можна все краще дітям купувати. Але знову ж таки, це треба дуже до цього підходити диференційовано. І старатися, щоб продукти були якісні. А якісні вони є тоді, коли вони приготовані мамою. Коли мама Дякую з любов'ю приготувала. Дякую. Це була Марта Секунда, завідувач 3-го педіатричного відділення Львівської міської державної клінічної лікарні. Ми говорили про дитячі захворювання влітку. Це стосується і дорослих. Зробили невеличкий перелік аптечки обов'язкової, в якій мають бути і сорбенти, і протиалергічні, і, власне, мають бути жарознижуючі препарати. Ми говорили про те, що, на жаль, сучасні діти хворіють більше, ніж їх батьки. Є така тенденція. Говорили про те, що важливо
харчуватися здоровою, простою їжею, це допомагає зміцнити наш організм, наш імунітет. І говорили про те, що дуже важливо гуляти на свіжому повітрі. От цього я вам і бажаю. Усім і дорослим, і малим маєте гарну нагоду ввечері прогулятися. Дякую, це була Вікторія Сотник, інформаційний вечір, побачимось.